Шановний український народе, шановні колеги народні депутати, я хотів би зачитати одну тезу з Вашингтонського договору, в якому говориться про можливість колективно захищати свободу, загальну спадщину і цивілізацію своїх народів, засновані на принципах демократії, свободи, особи і законності. Це основна філософія блоку НАТО. Я знаю, що наша країна багато втратила. Ми втратили. Завдяки зграї шакалів, які, працюючи на Путіна, шматували українську армію. І ця зграя шакалів, на жаль, до сих пір знаходиться в цій залі. У нас сьогодні, перед нами сьогодні стоїть цивілізаційний вибір. Де ми будемо? З ким ми будемо? І як ми будемо? Український воїн, який зараз, ризикуючи своїм життям, захищає українську незалежну державу на Сході, чекає від нас цього рішення. Це рішення основне. Найважливіше, мабуть, за останні 3 роки. Тому що, мабуть, якби в 2006-му, в 2009-х роках ми все ж таки вступили до НАТО і не слухали божевільні казки кремлівських шакалів, мабуть, у нас би не було війни. Мабуть, би не втратили під час цієї неоголошеної війни на Сході кращий цвіт нації. Тому я закликаю всіх народних депутатів, які в залі, які є в стінах парламенту, прийти і проголосувати. Народний фронт буде голосувати за. Дякую. Підтримаємо безпеку України, підтримаємо вступ України в НАТО. За